Стало сонце над полями, розцвіла моя земля. Грає тато на бандурі, і в трембіту дую я. Запашним духмяним духом повниться увесь наш край. Це матуся до схід сонця замісила коровай. Будем щедрі і гостинні, і любов вкладаєм всю в мову, в працю і в країну, що безмежно я люблю. Помолюся, щоб птах миру огорнув увесь мій край. Незалежна Україно, день цей світлий, зустрічай! Добрий вечір із наступаючим святом. Зовсім скоро ми будемо відзначати 32-гу річницю незалежності нашої країни. І це дає привід згадати про головні події у політичному та економічному житті України. Втім, про політику та економіку коротко. Залишимо це центральним каналом. А ми постараємося вам нагадати, а що цікаво було в житті нашої країни у ці роки незалежності. Наприклад, коли вибрали першу українську красавицю, коли відкрили Макдональдс, як виглядав перший мобільний телефон. А також зробимо і невеликий щорічний екскурс в історію нашого Славутича. І, безумовно, згадаємо про музику, яка була популярна в ті роки. Ну все, вступ є, тоді поїхали. 1991 рік. Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою. Нові слова на кшталт «перестройка», «власність» спочатку сприйняті схвально не відкрили нових шляхів. Країна, що мала величну назву СРСР, агонізувала. Старі стандарти і ідеологія вмирали. Життя потребувало змін. Там, швидше, наші питання рішати, швидше ми в шахту пійдемо. Окрім економічних вимог, які були на часі, назрівало питання і національної самоідентифікації. Країну кидало від однієї крайнощі до іншої, від заборони до повної вседозволеності. По всій країні почали працювати відеозали. Маленькі приміщення, де за кілька рублів можна було переглянути низькопробний бойовик, фільм жахів чи порнографічну стрічку. З'явилася і нова мода. Жителі країни, які одягалися згідно зі стандартами, що диктувала загрузла в штампах квола легка промисловість, врешті-решт зрозуміли, що одяг може підкреслювати індивідуальність і бути яскравим і привабливим. Але попит перевищував пропозиції. Почали працювати кооперативи, аналог сучасним приватним підприємствам, які штампували не якісну, але вкрай затребувану продукцію, прикрашену закордонними лейблами. Заборонені бойові мистецтва, карате і ушо вийшли з-підпілля. Відтепер за це не сажали за грати, а Брюс Лі став вже не забороненим, а офіційним куміром молоді. На дискотеках та численних танцювальних майданчиках був зоряний час диско. Але полиці магазинів залишалися порожніми. Ковбаси, сири, м'ясо були дефіцитом, як і товари першої необхідності – мило, пральний порошок і навіть туалетний папір. Багато жив сусід мій цеховик, красиво жив, міняв дев'ятки, як перчатки, а дід його був старий большевик. И тоже воровал, давали взятки. На нем всегда был новенький костюм и модные колеса из березки. И в плюс пошел кооперативный бум.
І оказався благом ринок жорсткий. Приватне підприємництво робило лише перші кроки, і саме з появою кооперативів у життя увійшло таке ганебне явище, як рекет. Завдяки йому 90-ті почали називати ліхімі. Всі три канали телебачення транслювали «Лебедине озеро». Картину, до якої глядачі за останні десятиліття добре звикли, бо так було завжди, коли помирав черговий керманич комуністичного Олімпу. Щоправда, трансляцію зрідко переривало повідомлення про те, що в країні введено надзвичайний стан. А керівник Радянського Союзу не в змозі керувати державою, перебуває у Форосі. Врешті-решт, зібравшись, Верховна Рада поставила на порядок денний єдине питання – питання незалежності країни. Оскільки в українському парламенті були в більшості комуністи, то існувало певне опасіння щодо прийняття цього рішення. Але рішення було проголосоване. Прошу проголосувати. Разом з актом про незалежність країни було прийнято винести це на всенародний референдум. Зала вибухнула емоціями. 26 серпня була призупинена робота усіх комуністичних організацій. Приміщення обкомів, міськомів та райкомів передані місцевим громадам. Національний жовто-блакитний прапор було піднято на флагшток ще з радянською символікою. За час свого правління радянська влада зробила все для того, аби створити в українців комплекс меншовартості. Українське було непопулярним, розмовляти рідною мовою було не прийнято. Референдум щодо незалежності відбувся в один день з виборами першого президента незалежної країни – 1 грудня 1991 року. Колишній другий секретар ЦК КПУ Леонід Кравчук у виборчих перегонах переміг рухівця В'ячеслава Чорновола та націоналіста Левка Лук'яненка. Соціологи підтверджували, що саме народний референдум, а не акт проголошення незалежності, став справжнім початком української державності. А ще тоді, в 1991 році, ми вперше обрали місць Україна. І природньо це сталося у Палаці України. Їй стала студентка Ольга Овчаренко. Вона здобула приз у розмірі 25 тисяч дерев'яних рублів та туристичну поїздку до Канади на святкування 100-річчя трудової еміграції України. Тоді ж в Україні з'явилися і перші обмінники, де можна було офіційно поміняти долари на рублі. До 1991 року це можна було зробити, але тільки через валютники. Причому, якщо вас зловили при обміні, то термін, срок ви отримуєте так же, як і вони. Протягом півроку у Києві появилось близько 300 пунктів обміну. А ось стаття про незаконний обмін працювала ще 2 роки. Тоді ж багато українців дізналися, що таке ОПГ – організоване преступне угрупування. А у листопаді 1991 року багато українців дізналися, що багаті також плачуть. Практично щовечора нам показували по телевізору вище згаданий серіал. А ось що цікаво, в 1991 році відбувалося славути, чи дізнаємося з нашого відеолітопису. 1991 рік. В січні цього року розпочав свою діяльність дитячий дошкільний заклад «Теремок», розташований у Добринінському кварталі. Прийнята міська програма зайнятості населення. Зданий в експлуатацію самий північний та один із самих комфортабельних яхт-клубів України – «Білі крила», на балансі якого знаходиться 78 вимпелів.
А ще в 91-му році в День міста прозвучала перша пісня про Славутич. Палить звізда, ти опаліла нас, на чорний твій огонь не тронув душу. Любов, надіжда, доброта і дружба, от наші зв'язки в цей трудний час. Мой городок плечом розвинув ліс, красивий і тривожний мой Славутич. Ти родився на зло звезде горючий, і я на зло судьбе влюбився здесь. Славутич, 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 ми зв'язані серцем з тобою. Ніхто нас з тобою не розлучить, ніщо не замінить любов. Смотрю в прозрачные глаза и повторяю словно заклинание. Волны янтарный голос, айна, айна, я понимаю, что живу не зря. У фіналі першого блоку про музику треба відзначити, більшість українських виконавців орієнтувалися тоді на російського споживача, там і концерти продавались дорожче, та й корпоративи приносили непоганий заробіток. Тому не дивовижно, що найкращою піснею стала у 91-му році пісня українки Софії Ротару російською мовою, але з українським колоритом. Дякую.
Рік 1992 можна назвати роком шокової терапії. Складалося, що вся Україна вийшла на ринок, на торговлю. Олімпійський стадіон був відомий тоді не як футбольний, тим більше, що київське «Динамо» грало тоді не дуже. А от як ринок «Меркурій» його знали всі. Все, що привозили з Туреччини, куплене там за $1, тут продавали вже по 20. До речі, ринок навколо Олімпійського працював до 1997 року. 1992 рік дав старт для політичної кар'єри Леоніда Даніловича Кучми. Він стартував як червоний директор одного із найбільших підприємств, а до кінця року став прем'єр-міністром. А ще у українців з'явилася ось така валюта – купонокарбованці. Вони знецінювалися такою швидкістю, що навіть їх підробка була невигідною. В січні за один купон можна було купити буханку хліба, а ось у кінці року за це треба було заплатити 25. А ось найпопулярнішим напоєм став спирт «Роял», а закускою «Снікерс». А для того, щоб перевозити з ринку додому здобуту продукцію, з'явились візки з цікавою назвою «Кравчучки». Я думаю, у багатьох вони ще досі зберігаються на балконі або в гаражах. Причому іноді ми їх використовуємо і зараз. А ось про те, що цікаво відбулося у 1992 році у Славутичі, ми дізнаємось з нашого літопису. Введено в експлуатацію Палац культури «Енергія». 19 грудня урочисто відкрили Палац культури «Енергія». А на ще не зовсім добудованому міському стадіоні відбулись перші показові виступи та перший міжнародний футбольний матч між збірною студентів світу та збірною Славутич. Навряд ли хтось згадає, хто тоді грав за збірну студентів світу. А ось за збірну Славутича грало у першому таймі і міський голова Володимир Довиченко, і директор ЧАЕС Сорокін. Матч закінчився з рахунком 2-2. Радишка мне нравится, и вообще так, тут я вижу и болельщиков много, и футбольная командочка у вас, так что здесь, я думаю, со временем будет хороший спортивный комплекс и хорошие рачки. З'явився перший майстер спорту України Гросс Олексій. Перший міжнародний турнір зі спортивних танців «Різдвяні зустрічі». Відділення художньої гімнастики дитячо-юнацької спортивної школи переїхало з приміщення середньої школи номер 2 в Біліський ФОК. Тренерами Наталією Собакар та Ларисою Клімонтовою залучено біля 100 дітей. Гімнастки беруть участь у всеукраїнських турнірах. З'явились першорозрядниці. І на сам кінець, знову традиційно про музику, стали частіше з'являтися на телеекранах українські рок-музиканти. І серед найпопулярніших українських хітів все частіше звучала вже українська мова. Так хіт номер 1 став від братів Гадюкіних про файне місто Тернопіль, яку співають і зараз. Вона крутила Бонієми, я від того зварював. Нагнав її із хати, що й кінць раку надавав. І хоч я понімав, що то в свої ворота гол, але баби на час порева, он не варте дракова. Бася, старайся не трусити поки. Тоби родня, а тряхну і поїдем, файне місто Тернопіль. І поїдем в файне місто Тернопіль. We'll be right back.
Здравствуйте, Леонід Макарович. Вітаю вас. «1993 рік. Це був один із найважчих років в історії України. Економіка летіла в прірву, страйки стали нормою спілкування з владою, вони трясли, до речі, нашу країну ще років 10. І як наслідок Україна вступила, і точніше встановила рекорд гіперінфляції. На кінець року він становив 10206%. Для порівняння, буханець житнього хлібу на початку року коштував 33 гривні. Наприкінці грудня ціна підбиралась до 2000 гривень. А ще це традиція, як тільки в країні починаються складнощі, з'являються рятівники різних релігійних громад. Так, у 1993 році в Україні з'явилось Біле братство. Марія Деві Христос, колишній депутат Ленінської райради у Донецьку, а очолив Біле братство інженер-енергетик, енергетик Юрій Криванок. За неофіційними даними, до кінця року в Україні було близько 80 тисяч білих братів. Приїжджали вони, до речі, в Славутич. Дня на два. А Нацбанк України очолив 38-річний Ющенко. Це був його дебютний хіт. І ще про нове. Саме тоді ми дізналися, що таке Herbalife. Herbalife – це смачно, корисно і необхідно. Тоді ж, в 1993 році, в столиці вперше з'явились нічні бари, чому сприяла електронна музика хаус. Та ще стартував чудовий музичний фестиваль «Таврійські ігри». До європейського рівня розкручується фестиваль «Таврійські ігри», який почали проводити 1992 року у Каховці. Маленьке містечко на три дні стає центром сучасного музичного життя України. Щоб долучитися до цього дійства, до Каховки приїздять не тільки з усіх куточків України, а й з близького та далекого зарубіжжя. За 16 років на фестивалі побувало близько 3 500 000 глядачів. На найбільшій, оснащеній найсучаснішою музичною апаратурою і світловими ефектами фестивальній сцені виступило майже 250 естрадних зірок з 17 країн. А що відбувалося цікавого в 1993 році у Славутичі, дізнаємось з нашого відеолітопису. 1993 рік. Будівельники здали 276 квартир. Виконавчим комітетом зареєстровано 267 суб'єктів господарської діяльності. У місті пройшов перший міжнародний музичний фестиваль «Романси Славутича». Здано в експлуатацію головний корпус медико-санітарної частини номер 5 – «Критий ринок». Дошкільному навчальному закладу «Маріте» рішенням виконкому надається статус дошкільного закладу компенсуючого санаторного типу. Вперше проводиться фестиваль «Таланти твої, Славутиче». В цьому році народився міський естрадно-духовий оркестр «Гелікон», який через рік отримав високе звання аматорського колективу. Визнання до спортивного Славутича прийшло в 1993 році. Міському голові Володимиру Вдовиченку був вручений почесний знак Міжнародного олімпійського комітету «Екологія, спорт, олімпізм». На кожну тисячу мешканців тут припадало 1,5 квадратних метрів спортзалів. Славутич розвиває 26 видів спорту. Школа дзюдо і самбо Юрія Клімонтова, Олега Копилова за короткий термін здобула популярність за межами країни. Україна отримала в обличчі наших дзюдоїсток перших призерів чемпіонату Європи. Ними стали вихованки дитячої юнацько-спортивної школи Анастасія Тукмачова та Марія Філатенко. А ще в 1993 році з'явився перший документальний фільм про наше місто, створений, до речі, Славутичською телекомпанією ТБ «Чорнобиль». В ефірі «П'ятий канал». Шановні депутати, прошу уваги. Будь здоров, малыш, расти большой. И если житель, скажем, Чукотки, не поверит, что ты здесь родился, пусть это будет
его проблемой. А в нашем городе на одного жителя стало больше. Этот город теперь твой, малыш. Доброе утро, Галина Степановна. Юрий Иванович, доброе утро. Доброе утро, Алексей Митрофанович. Доброе утро, Михаил Гаврилович. Николай Борисович. Доброго вам утречка. С этими словами город просыпается. Кто спешит с утра на работу, а кто взбодрить свое тело перед днем грядущим, а кто и мужа встретить с ночной смены. А щодо нашого хіт-параду, то переможцем у 1993 році став Віктор Павлик. Будучи солістом гурту «Анна Марія», він написав пісню «Ти подобаєшся мені», і вона перемогла у тому році. Ти подобаєшся мені, можна я тебе поцілую? Не кажи мені, не кажи, тільки слово «ні». Що робити мені з собою? Чи побачу тебе, хто зна? Я з тобою завжди, з тобою, коли навіть тебе нема. І не хочу, а все шукаю, знаю, боляче нам обом. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом, разом. Кажи мені, не кажи, тільки слово «ні».1994 рік. Загалом багато вважають, що президент країни Кравчук недооцінив свого супротивника. Буквально напередодні виборів він приїжджав у Славутичі і був впевнений, що переможе, і навіть пообіцяв найближчий час знову приїхати в наше місто. Він вірив у силу телефонного права, вірив у рекламу на ОТ-1 і у своїх помічників. А Кучма впевнено переміг у другому турі і став новим президентом країни. А ще саме в 1994 році стали видавати перші українські паспорти. Їх порівнювали з паспортами радянськими та критикували, що немає п'ятої статті, не вказували національності. А ще цього року в Україні поспішно впроваджували пейджерний зв'язок. Мобільних телефонів тоді ще не було, і передати коротке повідомлення можна було іншому власнику пейджера. Щоправда, українці як відчували, що варто трохи почекати, і з'явиться щось нове. Тому власників пейджерів в країні було небагато, всього 30 тисяч. І традиційно літопис Славутича. Будівельники здали 302 квартири. Введений в експлуатацію головний корпус медико-санітарної частини. Місто стало учасником програми ВОЗ «Здорові міста». Візит до Славутича президента України Леоніда Кравчука.
В рамках програми ЮНЕСКО Чорнобиль відкрився Центр ЮНЕСКО, нині – соціально-психологічний центр. Відбувся перший міжнародний фестиваль дитячої творчості, телебачення та преси «Золота осінь Славутича», який став традиційним. Вперше молодіжна преса відвідала Чорнобильську АЕС, а концерт групи «Нана» подарував багато добрих емоцій. Фестиваль «Зося» – так з любов'ю її називають учасники фестивалю і мешканці Славутича. Це унікальна можливість для спілкування дітей та юнацтва, різних національностей, культур, звичаїв та традицій. А ось так звучав перший неофіційний гімн фестивалю «Золота осінь Славутича» у виконанні учасника концертної програми фестивалю Андрія Губіна. Золота я осінь, боль мою уносить. Золота я осінь, золота волос. Золота я осінь, ні о чому не спросить і не дасть ответа на вопрос. І продовжуючи музичну тему, 1994 рік. Хіт номер один в Україні стала композиція гурту «Плач Єремії» про арфістку, яка з України уїхала у Шотландію. Мабуть, це одна із перших якісних українських рок-балад, яку співають і досі. Та невдовзі прийде осінь, ми всі розбіжемося по русифікованих містах. Лиш вона, лиш вона, сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Моя дівчинка печальна, моя доля золота, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. Безмежна і пуста, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста, я продовжую кричати, ніч безмежна і пуста. рік. «Фініта ля комедія» запам'яталася роком краху численних пірамід. В Україні розвалились одразу всі фінансові піраміди. Український будинок Селенга впав
забравши у населення понад 13 мільйонів доларів. Найбільш постраждало, до речі, Донецький регіон. Там звалилося в прірву майже 27 компаній за ощадженнями наївних українців. Події у 1995 році у Києві, які називають «Чорним вівторком», вплинули на те, що розбудова УПЦ КП йшла повільно аж до подій Помаранчевої революції. Поховання на території Софійського собору патріарха Української православної церкви Київського патріархату Володимира, який доклав багато зусиль до відродження в Україні єдиної помісної церкви – це трагічна сторінка в історії нашої держави. Відбулись сутички учасників похоронної процесії з представниками силових структур, били вірян та шматували українські прапори, а заарештованих мордували. Конфлікт на Софійській площі виявив чітку зміну у ставленні до Київського патріархату з боку нової влади в особі нового президента України Леоніда Кучми. І, звісно, це було сигналом в регіони. Тому настоятелі храмів Української православної церкви Київського патріархату роками оббивали пороги владних структур і щодо виділення землі, і щодо підключення мереж. Маленька війна розпочалась у Донецьку. Під час матчу чемпіонату України на трибуні пластідом підірвали президента Донецького клубу Ахата Брагіна. І новини телебачення. З'явився перший комерційний телеканал «1+1». У народі його звали «Плюсами». І у нього був слоган «Ти не один». А ще один слоган «Просто добавь води», незабаром напоїв і дістав всю Україну. Просто добавь води. А у вересні 1995 року в Україні пролунав досить потужний скандал, що дістав у народі назву «Київські шуби» від Суркіса. Іспанський суддя Антоніо Лопес, що судив матч Європейського кубку, звинуватив керівництво Київського «Динамо» у спробі підкупити його норковими шубами у розмірі 30 тисяч доларів. Чим завдав досить серйозного удару по українському футболу. В результаті дисциплінарний комітет УЄФА відсторонив Київське «Динамо» від участі в європейських кубках. А далі новини зі Славутиського літопису. 1995 рік. Продовжується будівництво міста. Здано 420 квартир. Міська рада приймає рішення про започаткування відзнаки міського голови за особистий внесок у розвиток міста та почесний громадянин міста. Цими нагородами за всі роки відзначено понад 200 громадян. Написано гімн міста Славутича. Ваш город невозможен без дітей. І от здесь исполнение гімна без детского хора просто невозможно. То есть это разговор с детьми. Будет горького времени, люди разного племени, словно храм возвели его нам на добро. Миллионы Славутича, сыну светлого дня. Візит до Славутича президента України Леоніда Кучми. Відбулася культурологічна акція «Весна Україна Славутич». Лише одне перерахування учасників цього поправу можна назвати європейського музичного шоу викликало заздрість і у чернігівців, і у киян. Француженка Патріція Кас тоді вперше приїхала в Україну і виступала не в столиці, а в маленькому українському місті Славутич. Напередодні Дня Незалежності відвідали Честа Славутич учасники кінофестивалю «Стожари». У кіноконцертному комплексі вони зустрілися з глядачами, і народна артистка СРСР В'є Артмана сказала чудові слова. Я вас теж поздравляю Днем Незалежності. Но я отлично знаю і понимаю без всяких сомнений, що незалежність країни – це
Большая ответственность. Цього ж року відбувся перший фестиваль авторської пісні «Славутич-95», який став традиційним. На листі не на кліновом, на пустому. Хто-то видит все, що збудеться потом. Кто-то видит, что прошло и не сбылось. С кем-то вместе, с кем-то рядом, с кем-то врозь. У нас сегодня здесь замечательная компания собралась. И мне радостно объявить о том, что первый фестиваль авторской песни «Славутич 95 объявляется открытым. Хотелось бы, чтобы в самом ближайшем будущем этот фестиваль заимел свое лицо, совершенно не похожее ни на какие другие фестивали. Начало замечательное. Вот. Но в чем дело? Это общая беда всех первых фестивалей. Это ведь первый фестиваль. Если будет второй такой же, на нем будет втрое больше народу. К сожалению, фестиваль – это вроде рыбной ловли. Нужно сначала перекормить место, а потом они сами слетаются. У меня замечательное впечатление, просто потрясающее. Как бы фестиваль, на мой взгляд, вот ради того, что здесь происходило, фестивали и происходят. Они происходят, мне так кажется, не для того, чтобы люди там сидели в жюри, слушали, и потом там были лауреаты и еще что-то. Фестиваль – это уникальная возможность в нормальной обстановке пообщаться. Количество зрителей достаточно камерное, а по составу участников на очень высоком уровне. И командир всех рыбы тогда командовал людьми, надежды маленький оркестрик под управлением. Свій перший успішний тур по Україні здійснила молода співачка, тоді ще молода, Ірина Білик. Тур успішний, а пісня так просто стала хітом номер один в Україні. Навколо мене твої подарунки, навколо мене слова і цілунки, хвилини щастя, хвилини чекання, це все називається словом кохання, так просто. Нічого не знає, нехай на світі не знає омани, це все називається словом останнє, так просто. Цього дивовижного музичного року ще одна пісня претендувала на перше місце. Хіт у виконанні братів Карамазов. На наших стовбах стільки свободи, м'яста, но тільки без нас. Слышиш, без нас наша маленька стая уходить в небо, наша маленька стая уходить в небо, наша маленька стая уходить в небо. На цьому ми закінчили першу частину інформаційно-розважальної програми до Дня Незалежності. Продовження дивіться завтра увечері. Україна, Україна, після далечі. Ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і уживе добра слава, слава України. Україна!